на самым пригожим и шчодрым святе белорусской осени. Сегодня Крышевская земля гостинно приймає удельников фестиваля кірмашу працівників вёски Дожинки 2025 Могилевской области. Сегодня Могилевщина ушановує людей, що ростять хліб для всієї нашої родини. Вітаємо удільників святочного шестя. У святочном шесті приймають уділ представники лепших господарок районів Могилевщини. Со словами подяки великой пошаны сустракайте